Ви виїжджали, так? Да, виїжджали. Нас пропустили. Там вона колона, ще тут не стояв той танк. Ще тут стояв. Ще було все ціле, по-моєму, як ми виїжджали. Так, я не знаю, коли навіть виїжджали, не бачив. Дві неділі були в розважені, чужих людей. Та вони ж рядом були теж під окупацією, вони що. А там теж були росіяни, так? Да, так, да, там геть були вони. Вони там теж пішли. Як його, ви ж не з'їсти з села рядом стріляли туди. А так вони все кругом ходили. Все а ви спілкувалися з ними? Ні, не їх боялася. А мені ще мене дочка робить вчителькою тут в Розважі. Вона тут живе в Розважі. То кажуть, а гуманітарку ж вони давали. Та я хотіла йти ж по ту гуманітарку. Та мені кажуть, а я не пішла, паспорт в мене тут вдома залишився, не взяла. Я так без паспорта пробула все це время. Та кажуть, добре, що ти, Валя, не пішла, бо шукали твою Віку. А чого вони шукали? А Віку шукали, а Коля Вишня вже ж, Вітін брат, а він в АТО. Він же ж і зараз там. То ще вас би і забрали. Так, да, і Віку мою були б забрали, бо вона по чоловікові Вишняк стала. І кажуть, а ти дуже похожа з нею. Слухай, каже, а чого, це хтось вже доложив, що він в АТО був? Ну так, да, в школі і фотографія висить десь там. А, ні, так, казала, Віка ж почув вона. Так, понятно. Вони знали, що Вишняк. Звісно, знали. Значить, їм хтось доложив. Вони всіх знають Атушу. І Макса знають оцього Токаренка, чи Токаревський. Я кажу, Макс, а як тебе? А він каже, бачили мене, перевіряли документи, чи не познали, чи що? Говорю, не взяли. А як вони знають, хто в АТО служив? Бо він в АТО був. Ну, може, значить, хтось свої. Хтось своїх здає. Да, да. А там же ж свої хлопці здавали. Вони пили в них, розказували. А разом Синяченко, що там якийсь бережний знак. А це тайного чоловіка брата. І кажуть, що вони пили, і доларів в нього десь з'явилися того Синяченка. І він ходив там тим рашикам, здавали. Людей здав. Там одного. Скажіть, будь ласка, мені просто цікаво, були такі, які відкрито раділи приходу росіян? От мені просто, от ви ж були в окупації? Ні, не було. Нас тут взагалі немає. Тут ні. Ну а там, де ви були, там вже більше ні. Я сиділа в хаті, я нікуди не виходила такого в хаті в людей, то ні. Ми ж ні з ким не общались. Ми сиділи постійно в хаті, бо сказав, нам нікуди не виходить. Ну після того, може, говорили, знаєте, як? Ні, не чула так. Зрозумів. А вони от... От вони ж приїхали сюди, типу, на вас, нас, кого, я не знаю, кого від фашизму ж защищали. Да, от що вони говорили? Вони казали, ми миротворці. Та ви що? Да. А ви не казали їм про свою хату? На миротворили, блін. Хоча б це все скоріше кончилось, один казав, від їх, хлопчак цей молодий. Хоча б все це скоріше кончилось. А мама вдома знає, що ви тут? Ні, я мамі не говорив. Прекрасний син. Мама не знає, що я кажу тут. Що я приїхав вбивати чужих людей в чужу країну. Ну це ужас. А там же кажуть, вони ж на полі бою кидають своїх русських. Так, да, тут на охотхозяйстві. Вася їздив, він начальник охотхозяйства. То казав, що там повно їх валялося тоді. Ну ми теж бачили, там як проїжджаєш, валяється до сих пор, чи є. А там на сході, да? Так вони ж кажуть, хто ранених не забирають. Ранених прийшли, забрали документи. Телефони забрали ранених і кинули. Все. А, такі, ну, вона, а наші їх забирають по і їдять. Дорозі. Да. Вже кістки лежать. А казали, що це, що екскаватора взяли десь там, де сукачі приїжджали свати до Вересів. То кажуть, взяли десь там екскаватор, зняли з них бірці, автомати позабирали у ями і загорнули. Ну, то як собак. Так, да. Хуже. І собак ще й так давно. Там вдома не знаю, що це. От пішов там син, цей чоловік, цей брат, і нема ніяких ізвестій. Телефон відключений, бо його ж нема. І він мертвий, і нічого не знає, все, нема. І там вже нема ніякої інформації. Ну, я ж кажу, як собак покидали. Ну, добре, тримайтеся. Ой, все, тримайтеся.